Трійця, або, як у народі кажуть, зелені свята. Цей день має язичницьке походження і тісно переплітається із дохристиянськими віруваннями українців. Для давніх слов'ян це свято мало ширше значення, аніж у наш час. Для них зелені свята означали закінчення весни, посівної, початок літа та своєрідний культ рослинності, який прогнозував майбутній урожай. У наші дні існує три символічні назви свята. Це День Святої Трійці, це День Святої П'ятидесятниці або Шестя Святого Духа на апостолів. І кожен з цих назв має своє значення, бо День Святої Трійці ми згадуємо про Отця, Сина і Святого Духа, прославляємо Пресвяту Тройцю, в ім'я якої ми хрестимося. Події Святої П'ятидесятниці, власне, відтерміновує подію сходження Святого Духа на апостолів, який відбувся у Сіонській горниці, про що було і заповідано Спасителем. Власне, ця подія собою і згадує шестя Святого Духа на апостолів, і по-іншому цей день ще можна назвати Днем народження церкви. З давніх давен люди зустрічали цей день урочисто. Будинки прикрашали живими квітами, запашними травами та гілками дерев. За народними традиціями це робили напередодні Трійці, у суботу. У наш час святкування відбувається не так масштабно, проте основний атрибут свята завжди присутній. Купують, бо на Трійцю традиційно беруть люди лепеху. Кажуть, що Трійця свята входить по святій лепесі в дім. Зелені свята, мусить бути зелень в хаті. Та не одною лепехою обходиться свято. Залежно від регіону, набір зелені змінюється. Ми можемо не тільки обмежуватися однією лепехою, це у нас традиції народні, так склалося, що лепеха, але це можуть бути будь-які лікарські рослини, які в цей час приносяться і які освячуються для користі людям. Прикрашати оселі та подвір'я можна будь-якою зеленню, тож у Рівному напередодні Трійці на ринку, окрім лепехи, можна знайти ще й польові квіти. У храм для освячення прихожани їх зазвичай і приносять. Освячуються, зберігаються, тому що вони потрібні, щоб були в домі. Ну, в основному лікарські рослини, вони всі лікарські, квіти і всякі зілля. Освячені трави та квіти зберігають. Вважається, що ця зелень впродовж року оберігатиме оселю. Дотримуються рівняни цього ритуалу, бо ж так робили ще їх бабусі та дідусі. Традиція в нас така. Раніше, коли був ще там неодружений, то сам плавали в новий двір, рвали лепеху, ламали липу, клен, прикрашали свої домівки, двори. Така традиція сімейна. Традицію підтримуємо ще з давніх давен. Ця традиція ще як наші баби, діди були колись. Ну так і ми, молодь, теж стараємося підтримувати, відсвяткувати. Зазвичай на Трійцю ніяку роботу не роблять, адже вважають, що це може принести нещастя. Також на зелені свята не рекомендують купатися. За народними повір'ями, у воді можуть бути русалки. Дар'я Солодовник, Олег Степанюк, телеканал ITV.